На вокзалі Білої Церкви – близькі та рідні фронтовиків. Легендарна 72-га бригада імені чорних запорожців повертається з передової, де понад півроку стримувала російського агресора. Воїнів разом з рідними зустрічає і президент. Місяць тому він відвідував їх на фронті. Сьогодні радіє поверненню на мирну землю, обіймає і дякує за службу. Ви є достойними нащадками покоління оборонців української землі. Я дякую всьому особовому складу 72-ї механізованої бригади імені чорних запорожців за стійкість, за мужність, за героїзм. В Білій церкві теж з'явилися оновлені гуртожитки для військових. Воїни заселилися в них нещодавно. Тепер же приєдналися і ті, хто щойно прибув з фронту. Після окопів нове комфортне житло видається мало не казкою. Хлопці роздивляються свій новий службовий дім, пригощають президента чаєм, сміються і обговорюють останні новини. Армія довіряє народу, народ довіряє армії. У 2014-му воїни 72-ї самовіддано захищали Маріуполь та Волноваху. Брали участь у обороні Донецького аеропорту. Здійснили складний 240-кілометровий рейд вздовж Україно-російського кордону, де близько 2 місяців тримали оборону зайнятих рубежів. У лютому 2015-го героїчно відбивали танкові атаки ворога поблизу Богданівки. 116 воїнів бригади загинули в боях за Україну. Ще понад 700 отримали поранення та травми різного ступеню важкості. Дорогі люди, раді бачити вас. Мої вітання. Дуже прошу. Дякую. У військовому госпіталі поранені воїни 72-ї. Їх привезли сюди після обстрілів 16 січня. Дехто вже майже оговтався від травм і верховного головнокомандувача зустрічає виструнчившись. Дехто через біль усміхається. Але всі як один готові з лікарні повернутися на службу. Хто збирається повернутися до 72-ї? Усі. Всі? Молодці. Ось це справжні воїни. Президент вручає медалі і збирає побажання від поранених воїнів. В свою чергу обіцяє. Докладе всіх зусиль, аби зберегти армію сильною і боєздатною. І подбати про кожного бійця, що своїм тілом закриває Україну. Я як президент, як верховний головнокомандувач, пишаюся тим, яка на сьогоднішній день в українському народі армія, які збройні сили. Який патріотичний дух, яка тверда мотивація. І хотів подякувати кожному з вас за зразкове виконання бойових завдань.